Буде оплата, буде тепло. У багатоповерхівках, що обігріває котельна локомотивного депо, з'явилось довгоочікуване опалення. Майже звикли до звуків прильотів. Мешканці Очеретиного чекають тиші, поки енергетики ладнають їм лінії електромереж. Допомога від надійного партнера. Покровськ отримав першу партію багатофункціональних буржуйок від компанії «Метінвест». Допоможуть пережити складні години. У Покровську почали роботу пункти незламності. З власним обладнанням у міста Донеччини. У Добропіллі провели прийом столичні кардіологи. Працюють над новою програмою та готуються до нових перемог. Черлідери з Альтаїру прагнуть до найвищих нагород. Кілька разів наша знімальна група виїжджала до багатоповерхівок на вулицях 8 березня і Шмітта. Мешканці тих будинків скаржились на відсутність тепла в оселях. Але на початку тижня батареї в квартирах нарешті потеплішали. Ми з локомотивним депом, з «Укрзалізниці» домовились, запустили на тому тижні опалення. Є певні домовленості в нашій допомозі щодо реструктуризації, заключення населення з локомотивним депо договорів реструктуризації. Там є великі борги населення за тепло. Домовились, що до кінця грудня ми цю роботу виконаємо. Старші будинків розуміють, наскільки складна ситуація, і звертаються до всіх мешканців з проханням не ігнорувати домовленості і погасити заборгованість за спожите тепло. Не було отоплення, локомотивне депо відказувало нас, тому що не хотіли дати, а тому що ми не хотіли платити. Наверное, так. Для того, щоб отримати тепло, треба платити. Щоб отаких списків, як ось тут, локомотивне суддя, щоб не було, розумієте? От тоді, тому що приходиш в магазин, береш буханку хліба, платиш. А газ – це той самий хліб, за нього треба платити, це товар. Проходження опалювального сезону та проблеми з ним пов'язані зі старшими будинків обговорили директорка керуючої компанії та начальник Покровського локомотивного депо. Є задовженість по теплу більше мільйона гривень. Локомотивне депо обслуговує всього-навсього 8 домів. Із них 3 дома – це взагалі двохэтажки, остальні всі 5-этажки. Більше мільйона довга. Значить, сьогодні ініційована зустріча зі старшими домами для того, щоб провести роз'яснительну роботу, роздати должників, роздати расчетні счета, куди люди можуть обратиться. Договоренность у нас була з місцевою владою о том, що на 2022-2023 отопительний сезон, как бы договоренности понимания есть. С учетом того, что будет проведена работа как с нашей стороны, так и со стороны города, с отдела самоорганизации для заключения договору на реструктуризацию всех должников за данный вид оказания услуг. В свою чергу жителі відзначають, що виникло непорозуміння з платіжками. Казали, як, що не платить. В февралі-март прийняли, на сесії ж було таке постановлення, наші депутати городські. Ну, люди не платили, тепер так, хто ще платить, а це частна фірма. Ну, ніхто не сказав, що частній фірмі платити треба. От за 2 місяці 3 тисячі, 2 кожна людина гналася така сума. І ви також не платили? І я не платив, ну я вже заплатив. Я сказав, який знаю, пішов заплатив. Заплатили повністю за все, за квартири, за мусор, тому що платити треба. От мужчина розказав, все розложив по полочкам. Будем платить, конечно, тяжело, все-таки пенсии маленькие, большие счета, ну как-то что-то надо выкручиваться, потому что без тепла. Зараз тепло в оселях? Да, сейчас, да, вот эти вот, за неделю уже почти. Мы платили, потому что у меня жена говорит, что это сыр бесплатный бывает только в мышеловке, понимаете, мы квартплату платили, воду платили, свет платили, ну, оказывается, не напрасно. Як відзначив Микола Григорович, по їхньому 77-му будинку вже спостерігається значна позитивна динаміка погашення заборгованості. Втім, аби тепло було і надалі, кожен має розрахуватись за отримані послуги. А керівниця керуючої компанії додала, що це стосується не лише опалення, а й квартплати. Покровські енергетики їдуть до своїх колег, що відновлюють електропостачання в Очеретиному. Увесь шлях проходить практично у повній тиші. У самому населеному пункті на вулицях майже не душі. Довкола – зруйновані промислові об'єкти та багатоповерхівки без вікон. Ми поспішаємо до аварійної бригади, яка повертає світло очеретинцям. Начальник місцевої військової адміністрації Микола Коваленко каже, населення тут залишилося менше половини. На сьогодні у нас в громаді було до
до активних бойових дій, 37 населених пунктів, а на сьогодні 5 населених пунктів вже повністю окупованих. І декілька населених пунктів йдуть інтенсивні бойові дії в самих населених пунктів. По мешканцям у нас було 24 тисячі населення, на сьогодні менше 4 тисяч, 3900, якщо бути точніше. Наскільки зруйнована інфраструктура, ну, відсотків, да, там такі? Інфраструктура зруйнована, ну, приблизно на 60-70%, якщо брати всю громаду, не конкретно Черетинську селищну, селище Черетина, да, а всю громаду. Крім того, житловий фонд дуже зруйнований. Майже на кожному паркані напис «Тут живуть люди», а за ним зруйновані будинки. Те, що будівля не порожня, можна зрозуміти лише за димом з труби. Господарів дома палять в грубці. Пан Валентин – один з тих, що залишається жити на цій вулиці. Їхати їм з дружиною, каже, нікуди. Буває, от в цей двор прилетіла і тишина. Потім на ту вулицю теж в двор прилетіла. От було, люди шашлик жарили. Женщину зовут, пойдете, да сейчас поздороваться, два друга встретили, два кума встретились, привет, привет, Минка, пум, рядышком, вот, и все. А человек вдруг только на пенсию пошел. Населені пункти Очеретинської громади межують із лінією фронту. Людей на вулицях майже немає, а ті, що залишилися, відмовляються їхати. Кажуть, до постійних вибухів вже звикли. А про цивільні блага піклуються комунальники, зокрема. Постійно відновлюють світло аварійні бригади ДТЕКу. Ось і зараз вони заново ведуть лінію. Ці сміливі хлопці ремонтували пошкоджені мережі в Авдіївці, зараз базуються в Бордограді. Але частенько бувають у рідному місті та бачать, як воно потроху перетворюється в руїни. В Авдіївці дуже напружена ситуація. Довелося переїхати в місто Бердоград. Зараз там базуємося і виїжджаємо в район, можна так сказати, ще залишився, який ми обслуговуємо. Ну, ситуацію бачите яка. Наскільки часто буваєте у своєму рідному місті, у Авдіївці, наскільки важко дивитися на те, що воно поступово перетворюється на місто-привид? Ну, то, що перетворюється, на жаль, ми ніяк з цим нічого не можемо зробити. Звісно, да, серце кров'ю обливається, але на що робити? Енергетиків сміливо можна назвати бійцями невидимого фронту, адже вони щодня в гарячих точках, в кілометрах від лінії фронту намагаються повернути знедоленим українцям світло. Відновлюємо ми і Святогірськ, і Лиман, і в районі міста Авдіївка. Дуже багато пошкоджень, дуже багато. Це, ну, неймовірно, скільки їх. І вони і зараз з'являються нові. І, ми навіть чуємо, як вони з'являються. Так, так, це місце небезпечне. Тут є постійні прильоти, постійно десь взривається, зруйновується, тому ми постійно тут відшкодовуємо наші мережі. Якщо нас допускає ВЦА, якщо нас допускає МЧС, якщо це безпечно, то ми виконуємо роботи. Ну, стараємося взагалі все відновити. Весь час, поки ми спілкувалися з енергетиками, можновладцями та місцевими мешканцями, було чутно ворожі прильоти. Магазини працюють, да. Хліб завозять, рибку, м'ясо, колбаску. Нормально, жити можна. А постійні обстріли? Ну, що ж, привикаємо. Чоловік така натура до всього привикає. Через посилення обстрілів Очеретини нам довелося терміново покидати. А ті, кого ми зустріли та з ким спілкувалися, замерли там в очікуванні тиші, аби потім знову повернутися до буденних справ під звуки прильотів, до яких вже звикли і тіло, і душа. –
Зима вже не просто близько, зима вже тут. З кожним днем все холодніше, і наш регіон чекають складні дні. У Покровська є надійний партнер. Компанія «Метінвест» не тільки основний платник податків, вона допомагає вирішувати нагальні соціальні питання. Серед них – можливість альтернативного обігріву людей за відсутністю опалення газу, електрики. Підприємства «Метінвест» залишаються надійною опорою економіки України і наших співробітників. І поки військові дають відсіч агресору на полі бою, ми захищаємо тил наших громадян. Сьогодні ми передаємо 70 буржуйок, які виготовлені на підприємствах «Метінвеста», Покровському житлово-комунальному сектору. Призначення цих буржуйок, по-перше, для найбільш незахищених категорій населення, для громади. Буржуйки виготовлені на підприємствах компанії «Метінвест». І такому подарунку радіють, як інформації про контрнаступи ЗСУ. Тим більше, що громада вперше отримує такі багатофункціональні буржуйки. Хочеш для обогріву? Подняв. Для сушки і для обогріву. Сушка. Подняв, чайничок поставив, нагрів, і кастрюльку ту же саму. Все, убрали, прикрили і погнав обогрів. Кожну таку буржуйку встановлять там, де на всяк випадок організовують місце збору мешканців будинку. Там є і їжа, вода, дрова. Там зможуть перечекати лиху годину будь-хто. У нас є небольшая там комната така, ну там у нас лавки зроблені, і матраси лежать, і постель лежить, все це саме приготовлено. Ну, хто буде встановлювати, я, звісно, не знаю. Пані Зоя одразу озвучує свої побоювання, бо буржуйка – це класно, але пенсіонери не зможуть її навіть привезти, занести та встановити. Хто мені її в підвал затягне? А мої ребятки ж привезуть сьогодні. Ага, ясно. Привезуть, ми якби, ну, сьогодні якби, декларуємо, вручаємо, і сьогодні ж якби, машинка привезе, поставить туди в підвал. Партія буржуйок від компанії «Метінвест» для Покровська перша, але не остання. Їх ще виготовлять та привезуть в нашу громаду. Сьогодні від наших постійних і надійних партнерів компанії «Метінвест» отримали перші 70 буржуйок, перші 70 із тисячі. Це, по-перше, вони будуть розподілені на пункти незламності, на укриття, а в подальшому будемо роздавати населенню. Ще раз висловлю нашу подяку нашим партнерам. Все буде не тільки Україна, все буде переможно. І разом ми дійсно сила, тим більше, що у громади є такий надійний партнер, як компанія «Метінвест». У Покровську запрацювали пункти незламності. Особливо актуальні вони зараз після чергової варварської атаки росіян на енергосистему України. Цивільне населення залишилося без світла, тепла та води. І пережити складні години в холодну пору року допоможуть пункти обігріву. Тут можуть прибувати до 500 осіб. Люди можуть попити чаю, скуштувати якесь печенька, попити води, зарядити телефони. Просто будуть теплі. Всі наші 10 пунктів обігріву мають автономне опалення, тому що великі котельні залишаються без електрики, не працюють. Тому в цих 10 містах буде тепло. Кожен із пунктів незламності, а їх на сьогодні 10, і розташовані вони в різних куточках громади, може одночасно прийняти від 200 до 500 осіб. І люди до них вже йдуть. Я вже прийшла сюди, і тут жінка ще стояла, тобто заряджали мобільні. Довольні були. Окрім того, усі пункти незламності, окрім генераторів, забезпечені електрочайниками, мультиварками, продуктами харчування тривалого зберігання, мають запаси питної води, а в деяких є свердловини, системи осмосу та автономне опалення. Максимально готуємось до проходження цього зимового періоду і блекаутів. В деяких пунктах є навіть свої скважини і свій осмосна очистка, чиста питна вода. Сподіваємося, що ці відвідування будуть недовгими і в нас все ж таки буде світло. Також за потребу люди зможуть переночувати у пунктах незламності. Покровськ у вигляді гуманітарної допомоги отримав значну кількість переносних ліжок. В рамках постійного співробітництва з благодійним фондом «Нової України» сьогодні Покровська громада отримала 50 євророзкладачок та 150 похідних ліжок. В рамках підготовки до важкого зимового періоду ці розкладачки та похідні ліжка будуть передані до наших пунктів обігріву та використовуватись нашими мешканцями у разі відключення опалення у домівках.
Також пункти незламності будуть розташовані в укриттях багатоквартирних будинків, які відповідають усім вимогам. Мають два виходи, ємності для води, генератори, ліжко-місця та лавки. З міркувань безпеки адреси пунктів не розголошуються. Населення проінформувати планується за допомогою листівок, що будуть розміщені у людних місцях. Добропільчани тепер можуть пройти обстеження та проконсультуватися у спеціалістів Київського центру дитячої кардіології та кардіохірургії. Такий виїзний прийом столичні медики організували, коли зрозуміли, що їхнім пацієнтам важко дістатися до столиці. Хвороби нікуди не діваються, пацієнти повинні бути обстежені, повинно бути призначене лікування. Тому було прийнято таке рішення, якщо пацієнти не можуть приїхати, то до них будемо приїжджати, мабуть, ми. І це вже другий приїзд за цю осінь у нас. Минулого разу ми були в приймали в Покровську та в Родинському, вчора в Білозерському. І сьогодні ми в Добропіллі проводимо повний огляд дітей і дорослих, тобто кардіологічний. Робиться електрокардіограма, робиться ехокардіографія серця та надається повна консультація. Якщо потрібно, призначається лікування та подальший шлях, який потрібен для лікування пацієнта. Причому четверо лікарів з Центру дитячої кардіології та кардіохірургії приїхали зі своїм обладнанням. Воно сучасне та портативне, придбане спеціально для таких виїздів. Адже починали лікарі свою медичну місію з деокупованих територій, де не те, що обладнання, а й вціліле приміщення було важко знайти. Усі обстеження та оперативні втручання проводяться безкоштовно. Це все безкоштовно. Більш того, в нашому центрі, Центр дитячої кардіології та кардіохірургії в Києві, всі операції дітям до 18 років включно проводяться безкоштовно, і лікування проводиться безкоштовно. Тобто, якщо ми виявляємо ваду якусь серцеротини, ми даємо направлення на наш центр, дитина приїжджає з батьками, і ми безкоштовно її оперуємо. І бажаючих проконсультуватися у вузькопрофільних фахівців чимало. У нас получился несчастный случай, ребенка ударило током. Да, поэтому сейчас мы пролечились, был под наблюдением двое суток в реанимации. А сказали, через полгода прийти все равно сделать кардиограмму сердца, УЗИ. И тут такая возможность получилась, что мы сегодня попали раньше, не через полгода, а сегодня записались сюда к докторам и хотим обследоваться, чтобы посмотрели, все ли в порядке, чтобы, дай Бог, что все было хорошо. Побаливает сердце, она сказала, сделали кардиограмму. Сказали, будет у нас принимать доктор другой, мы запишем вас. Все. Гипертония, а потом приболел бронхами. Потом дала осложнение на сердце. Что-то начало сердце болеть, колоть. Такого кардиолога у нас нету. Врач сказал, что это уже 2 месяца на больничном. Врач сказал, что приезжает с Киева врач. Будет смотреть, что запишет, а это все будет. Посмотрит и потом назначат лечение какое-то там. За инициативой військової адміністрації Добропілля в місті був проведений прийом, і ми за це дуже вдячні лікарям з Київського центру кардіології, дитячої кардіології. Це в першу чергу для тих дітей, які більше всього потребують нашої уваги, в тому числі медичної. Київські кардіологи вже обстежили майже 500 дітей та дорослих Донеччини. І їхні медичні візити у міста нашого регіону продовжуються. Самовідданість, тренування – воно можливо тільки тоді, коли займаєшся справою свого життя. Чіткість рухів, робота в команді, музикальність та повага один до одного. Альтаїр завжди був таким, а під час війни можливість тренуватись – це справжнє свято, особливо коли тренерка подає гідний приклад. Донецький обласний відокремлений підрозділ Всеукраїнської федерації черлідингу не припиняв діяльності. Деякий час тренування проходили в Черкаській області та Івано-Франківську. Зараз мають можливість тренуватися в Покровську. Я так благодарна руководству этого зала, потому как если бы не этот зал лофт, то я не знаю, где бы мы вообще занимались. То есть нам бы пришлось опять уехать куда-то.
Команда покровських чирлідерів зараз розбавлена спортсменами з інших населених пунктів. Там свої клуби або виїхали, або не працюють з інших причин. І, наприклад, чирлідери з Білецького стали частиною покровської команди і три рази на тиждень приїжджають в наше місто. Я з другого міста, і зараз тяжело займатися. У нас був довгий перерив, і зараз намного тяжеліє займатися. Вернути форму дуже тяжело. Тепер вони тренуватися будуть, як і покровчани. Безперервний тренувальний процес та злагоджена команда дали відмінний результат – золото на чемпіонаті Європи. Зіркова команда з Покровська на тренуванні нічим не відрізняється від інших чирлідерів, хоча цей рік для них максимально переможний. Тренуватися було складно, тому що суперники з різних сторон, ми їх не бачили, не знаємо, на що вони здатні і так далі. Ми готуємося до чемпіонату України. Тренувальники у нас проходять в лофті. Ми усердно готуємося, будемо показувати результати. Налаштування на перемогу – це частина правильного тренування. Зіркам треба втриматися на Олімпі, і оновлена команда підтягується до їхнього рівня. Найвищих нагород хочуть всі. Настолько непросто сейчас тренироваться, потому что отключается свет, и мы с фонариками работаем, вот, с телефончиками сидим. Но продолжаем тренироваться, потому что впереди у нас чемпионат Украины, который будет проходить 4 декабря во Львове. Для виступу в межах України вже відпрацьована програма. На кожному тренуванні її все більше вдосконалюють. Плани львівським виступом не закінчаться. Хочуть в наступному році поборотися за чергове золото на чемпіонаті Європи. Для цього працюють паралельно і над новою програмою.